Утікачі далеко відійшли від концтабору і вирішили, що німці їх уже не шукатимуть. Іванові пригадалися події цього шаленого дня. У напівзруйнованому під час нічного нальоту цеху п'ятеро полонених відкопували бомбу, що не розірвалася. Вони зважилися втекти з табору смерті і планували зробити це, влаштувавши вибух. Хтось мусив ударити кувалдою по детонатору і ціною власного життя врятувати інших. Чоловіки знічено мовчали, ніхто не хотів помирати, і тоді зголосився Іван. Раптом до ями підійшов командофюрер Зандлер. Есесівець виставив до Івана щойно запорошений чобіт. Чисто, переплутавши наголос, кивнув він на чобіт. Іван, звісно, збагнув, чого від нього хотіли. Це було тут не вперше, але на мить розгубився від несподіванки і завагався. Та зандлер чекав з погрозливим спокоєм на обличчі, широкими шелепами довго зволікати не випадало, і хлопець уклякнув біля його ніг. Це була відверта наруга, і в душі він ледве вгамував, ніби коліном притис бурхливий такий недоречний тут гнів. Низько схилившись, Іван чистив чобіт натягнутими рукавами своєї смугастої куртки. Тим часом до його колін ступив другий запрошений чобіт з білою вапняною плямою на халяві. Іван не поспішав, тоді німець нестерпляче буркнув і носком тиснув йому в груди. Щось із того, що дозволяло ще контролювати себе, зрушилося. Пальці випустили рукави, і в мертвій хватці вп'ялися нігтями в долоні. Відчайдушним ривком він звівся на ноги, підхоплений гнівною силою, від якої нестерпним тягарем налилися кулаки, і оскаженіло заїхав німцем і в шелепу». Це сталося так несподівано і блискавично, що Іван аж здивувався, побачивши, як майнула перед ним біле, з великим кадиком підборіддя Зандлера, як злетів з голови кашкет, мигнув у повітрі блискучий чобіт, і есесовець глухо гепнув на бетону долівку цеху. В Івановій голові блискавкою майнула думка, що все загинуло, та відчути прикрість від цього він не встиг. Поруч Клацнув затвор пістолета і німець несподіваною рвучкістю скочив на ноги. Це одразу вивело Івана з хвилинного остовпіння, і, щоб немарно померти, він ринувся головою на ворога. Однак ударити він не встиг. Раптовий громовий вибух откинув його в біг, оглушив. Земля задвихтіла, підскочила і рушила з під ніг у чорну прірву безоднім. Зандлер тріпнувся, зойкнув, мотнув у повітрі рукою. Це нагадало Іванові про пістолет. Він навколішках переліз через німця, вихопив з його знесилених пальців зброю і з шаленим стукотом у грудях кинувся в руду клубчасто хмару курявим. Іван і його супутниця з'ясувалися, що її звуть Джулія, мали подолати гірський перевал, щоб приєднатися до партизанського загону. Дорогою хлопець часто перенав у спогади, які не залишали його навіть у вісні. Згадував, як кілька разів тікав з концтаборів, як потрапив у полон, виходячи з оточення. Аж ось подорожні побачили старого австрійця. Картаючи себе за те, що мусить чинити як злодій, Іван забрав у нього черству хлібину і шкіряну куртку.